Вітаю, друзі! Ну що, давайте спробуємо скласти пазл, щоб зрозуміти, що за картина вимальовується після дій, рішень або бездіяльності нашої влади. Наша влада любить пафос і успіх. Будь-яка влада відверто це любить, але наша влада ще й нічого не робить для того, щоб досягнути успіху. Вона сподівається, що успіх станеться сам собою. Пам'ятаєте фортецю Бахмут? А фортецю Авдіївку пам'ятаєте? А може пам'ятаєте інші міста, які теж були фортецями у неймінгу Офісу президента, коли Даша Зарівна розповідала, ми дуже успішний кейс провернули, фортеця Бахмут. Кейс, мені здається, це трагедія, страшна, яку ми будемо пам'ятати. А ще є Солидар, Вугледар, Часів Яр, Покровськ, Мирноград. Хто з Офісу президента згадує сьогодні про ці міста, про ці фортеці? Сьогодні Констаха стала фортецею, але і про неї вже майже не згадує у своїх пафосних вечірних відосиках Зеленський. Він буде казати про звільнення якогось села на 5 хат, але про Константинівку буде мовчати. І ви ж це знаєте, не гірше, ніж я. Ви це розумієте. Більше того, він і каже про те, що без зміни підходу та без вирішення проблем мобілізації, СЗЧ, термінів служби, забезпечення та якості підготовки мобілізованих неможливо кардинально змінити ситуацію на фронті, бо якщо він це буде говорити, його запитають, а що ви зробили для цього? А він буде що казати? Вечірній гундосик зняв? Чи просто, ну так, висказав щось пафосне? Ну відверто, ми ж всі розуміємо, що відбувається. Більше того, ми всі розуміємо, що Зеленський, коли про щось мовчить, то значить це проблема. Це вже ознака. А коли тікає з України, то тікає від права вирішення проблем. А в нього це право надано державою і громадянами України. На виборах в 2019 році. А трохи пізніше додали йому можливості, коли проголосували за прислугу. Хоча, давайте відверто, особисто Зеленського все влаштовує. Ну, давайте чесно, він, посміхаючись, летить на парад у Париж. І його не дуже турбує, що після Констахи статус фортеці отримують Слов'янськ та Краматорськ. Його посмішка щира і безтурботна, його посмішка показує, що він дійсно задоволений. Він дивиться на гарний парад, по якому крокують українські вояки, до яких він не має жодного відношення, бо він 4-разовий ухилян. Але він не служить, його друзі не служать, його близькі бізнес-партнери, соратники не служать, і навіть Міндіч не служить, бо вже в Ізраїлі. Єрмак не служить, Трухін не служить. І всі звільнені зараз посіпаки з Кабміну не служать так само. Навіть в штабі. Жоден з них не причетний до захисту України. Його посмішка щира і безтурботна, тому що він ще й не думає, в його голові немає навіть подій про Вишневе. Куди приїжджати цим людям, де їм проводити зиму, як відновлювати це життя, на які гроші поховати своїх близьких. Він мовчить, хто відповідає за це, тому що ЦАПами відбувало, призначили вже цих з Укроборонпром. Але ж, окрім протокольних заяв, він не каже те, що має сказати, і не каже правду. Він впевнений у своєму майбутньому. Ну, давайте відверто. Ви ж розумієте, що Зеленський у своєму майбутньому впевнений. І він щиро сподівається, що воно буде заможним, комфортним та щасливим. Не знаю, в династії чи ні, але він з Міндічем, Єрмаком і Чернишовим багато що для цього зробили. Його трохи засмучує, до речі, питання про Вову, для якого будують дім в династії. Але він мовчить про це, а тим, хто ставить запитання, посилає санкції, переслідування, повістки, які, до речі, Зеленський по всій країні перетворив на покарання. І через це зірвав теж мобілізацію. Бо коли я казав, що якщо людина отримує повістку як покарання, то інша людина буде казати, а мене за що? Я ж нічого поганого не зробив. За що мене повісткою і в армії? Зеленський багато чого зробив для того, щоб ми мали таку проблему і зараз з мобілізацією. Але він нічого не визнав цього і нічого не хоче виправляти. На жаль, ми бачимо, що жоден друг, колега чи бізнес-партнер Зеленського не причетний до захисту України в лавах Сил оборони України. Навіть його особистий фітнес-тренер Вадим Данільченко заброньований від мобілізації, бо без цього фітнес-тренера Зеленському сумно, не так качається,
а на інших йому плювати. І на вас теж, і на мене. Бо без нас з вами він може, а без фітнес-тренера рельєф не той. Як він буде мотивувати інших мобілізуватися, якщо навіть фітнес-тренер його не мобілізований? От ви собі уявляєте? Жоден бізнес-партнер не мобілізований, жодний друг, жоден родич, ніхто. Хтось отримав бронь на кладовищі меморіальному, хтось отримав бронь в якомусь оборонному підприємству, хтось в розплідники верблюдів, сподіваюся, що не особисто розпліднює верблюдів, хоча там такі верблюди, що може і розплюднути. А хтось втік з України до різних країн. І це все люди, яких привів Зеленський до влади. І в Верховну Раду, і в Кабмін, і взагалі на різні посади. Вова не думає про багато питань, але постійно думає, куди б полетіти. Де б знову відключитися від проблем, які його чекають в Україні. Бо царю сумно в Україні, а проблеми його відверто втомлюють. І про це кажуть злі язики з банку, які постійно спілкуються зі мною, розповідають про те, як швидко Зеленський покидає наради, ставки або чи інше. Йому це не цікаво. Йому цікаво зняти відосик, потиснути руку Макрону, поїсти десь там з кимось в Європі, погуляти, а потім повертатися в Україну його зовсім не тішить. Оця Україна його дратує. Але те, що його дратує, це наслідки його роботи і бездіяльності. Головне для нього сьогодні знайти того, кого він призначить ЦАПом відбувайлом, або винним за те, що відбувається. Неважливо кого. Європейців можна звинуватити за те, що вони погані, що не дали ракети вчасно. А те, що він замість того, щоб розбудовувати власну ракетобудівну програму, кидав гроші на велике крадівництво, можна промовчати. А антикорупціонерів можна сказати, що вони дестабілізують ситуацію, вказують на корупцію і на Вову, в якому будують дім в династії. А на те, що ці гроші, на які побудували дім в династії, більше на 70% корупційні, могли б пойти на автівки, реби, рери, дрони, бронежилети і врятувати просто життя українських воїнів, він чомусь не вказує, про це чомусь мовчить. А ще можна на опозицію. На опозицію навіть санкції можна накласти, сам особисто на себе відчув. А, наприклад, в той же день, 7 липня, зняти браслет, електронний браслет зі свого кума Чернишова, який має 3 підозри в корупції. Ну, тому що Чернишов вже свій, а Береза вказує на ці ситуації, на цю корупцію. І це Зеленського просто донестями дратує. І поки одні українці думають, як жити далі, задумає, як би не відповідати на питання про династію, чому всі його успішні менеджери вже мають підозри в корупцію. А ще він думає про те, як не втратити владу та ще більше її вкоренити, і не вирішує проблеми. Але при цьому грається далі в царя. Розумієте? Це величезна проблема. Бо він зносить уряд з порушенням Конституції, накладає санкції на громадян України з порушенням Конституції та порушує інші закони, розуміючи, що все вже замарався по повній і все одне буде відповідати. Тому, розуміє, назад вже ходу нема. А якщо проблеми будуть накопичуватись і не вирішуватись, то це допомога Кремлю. Ну дійсно, це допомагає Кремлю перетворювати наступне українське місто на ту саму фортецю, про яку я почав говорити. А коли таке відбувається, так не швидко, але відбувається, то це ж вже виходить з уваги Зеленського і є нова фортеця. Але давайте відверто, коли такі дрібниці турбували нашого шоумена, який відчуває себе царем та для якого сам Лукашенко був моделлю для наслідувань. Але якщо мовчати, як пристосуванці Зеленського, то хіба краще стане? Напишіть це в коментарях, як ви вважаєте, стане чи ні? Єдине, чого він боїться, це розголос і падіння рейтингу, який для нього понад усе. І це єдиний шлях примусити Зеленського зайнятися вирішенням проблем. Все інше не працює. І пам'ятайте, що наше завдання – зберегти Україну. Пасивна позиція цьому ніяк не допоможе. Тому не будьте як всі ці дрібні посіпаки, Лещенки, Ласюки, Мілованови та інші підлабузники і не мовчить. Хоча якщо все вас влаштовує, то тоді можете мовчати. І не дивуйтесь, що проблем стає більше, а Україна страждає.
Дякую, що подивились, підписались, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Окремо подяка за те, що ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка запорукою того, що в України є майбутнє. Тож дякую вам за те, що ви підтримуєте ЗСУ, за те, що донатите на ЗСУ, приєднуєтесь. І дякую за те, що розумієте, що без ЗСУ у України нема майбутнього. Тож гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую. Па-па.